дуже хвилююся перший раз, так проповідую. От, і трошки був у мене такий, ще, ну, тільки що ну, казус, конспект забув вдома. Але жінка мене спасла, побігла додому і мені скинула конспект у Viber. Так що ми врятовані. Давайте ми помолимося, щоб наші серця були відкриті для Слова Божого. Можете не вставати. Слава тобі, Господь, дякуємо тобі, Боже, за цей день, дякуємо тобі, Господь, за Слово Твоє, Господь, яке Ти сьогодні приготовив нам. Боже, нехай наші серця будуть відкриті для Слова Твого, щоб воно було актуальним сьогодні для нашого життя, Господи, в ім'я Ісуса. Благослови наші духовні вуха, щоб ми чули, благослови наші духовні очі, щоб ми бачили Твої чудеса, Господи. Нехай наші серця будуть чутливі для Твого Слова, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Хочу сказати вам, щоб попросити вас, щоб ви виключили телефони. От, знаєте, є, або поставили на беззвучний режим. Тому що, знаєте, написано в Біблії, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кому подзвонити. Ну, трошки перефразував. Тема така моєї проповіді. Що наближає нас до Бога? От. І перше місце з писання, по якому ми будемо трошки якби, орієнтуватися, це Вихід, 19 розділ, з 1 по 5 вірш. Є? О, можна читати з вами. Третього місяця, по виході Ізраїлевих синів із єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню. І рушили вони з Рефідіму, і війшли до Сінайської пустині, та й отоборилися в пустині. І отоборився там Ізраїль навпроти гори. От, і зараз, секундочку, хай це буде. Тобто, це сталося після того, як ізраїльський народ вийшов з Єгипта, тобто, коли Бог їх врятував з Єгипту, і пройшло 3 місяці, і він вирішив їм сказати, для чого він це зробив. От. Тому що, знаєте, в ізраїльського народу було, мабуть, своє уявлення. От він нас врятував, галілуя, заживемо, слава Богу. От. Але тут далі є третій вірш. От. І, а Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи, скажеш отак дому Якова і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові і носив вас на крилах орлиних і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. Ще один віршик. А ви станете мені царством священиків та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Ще, будь ласка, 4 і 5 вірш. Це те, що вложив Бог Мойсею, що говорити народові. Ще раз, ви бачили, що я зробив? Був Єгиптові і носив вас на крилах орлиних. Тобто він підкреслює, що це він їх вивів, що це він їх вів на, ніс на крилах орлиних і привів вас до себе. Тобто тут наголошує Бог, що він вивів їх не ради них самих. Знаєте, це можливо для когось це говорить, що ну, хто... Знаєте, якби є такі проповідники, там, що проповідують, що йдіть до Бога, і вам буде все добре. От, що ви, якби, там, американська мечта, ви заживете, у вас буде свій дім, гроші будуть потоком литися, і все буде добре. Ні, насправді не так. Бог нас спасає для себе. Зараз, секундочку. Бог проводить нас через деякі ситуації, але найголовніше, Бог звільняє нас, щоб принести до себе. Бог говорить ізраїльтянам, будь ласка,
Згадайте, як я звільнив вас з Єгипту, як я провів вас через труднощі, через Червоне море, через проблеми, з якими ви зіткнулись, і потім Бог, по суті, розкриває там таємницю і каже, неважливо, від кого вас звільнив, чи через що вас провів, я це зробив для того, щоб принести вас до себе. Це дуже цікаво, тому що ізраїльський народ перемував у землю обітовану. В ізраїльського народу було уявлення, що вони йдуть в обітовану землю насолоджуватися, жити для себе. Це, пам'ятайте, що є такі ситуації, від яких Бог вас звільняє. Є такі ситуації, через Бог, які вас, через ситуації, які Бог вас проводить. Але сьогодні я хочу поговорити про те, що для чого Бог вас звільняє. І до чого Він вас веде. І Він не завжди вводить нас у новий сезон. Не завжди дає прорив. Відчиняє двері. Дає процвітання, здоров'я і багатство. Не завжди все гладко і легко. Він говорить це ізраїльському народові, і він говорить саме нам, в часи Нового Завіту. Я привів вас до себе. Я вас врятував від рабства гріха для себе, щоб ви служили мені. Він створив нас для спілкування з ним. Він звільнив нас, щоб ми служили йому. Він провів нас через те, що нам довелося пройти для своєї слави. І Бог говорить у книзі «Вихід», якщо будете слухати мого голосу і зберігати мій заповіт, то будете моїм особливим скарбом. Бо хоче мати з вами особливі відносини. І ми маємо їх мати, тому що якщо розуміємо, що мета нашого визволення, мета нашого процвітання, навіть мета нашого існування полягає в тому, щоб ми жили для Бога і в усьому догоджали Йому. Ваше призначення на цій землі полягає в тому, щоб бути благословенням, особливим скарбом для Бога. Ось для чого ми існуємо. Все інше у нашому житті випливає з цієї мети. Спасіння, навчання учнів, тобто послідовників Ісуса. Навчання учнів, здатність бути добрим батьком чи доброю матір'ю, бути добрим сином, дочкою. Це все інше випливає внаслідок того, що ми слідуємо за Богом, маємо відносини з Ним. Мета мого існування полягає в тому, щоб прославляти мого Бога. Мета мого існування в тому, щоб тішити Його. Ось для чого ми існуємо. Послання Якова 4:8. Будь ласка, відкрийте. Може, я прочитаю, почну з себе. Наблизьтесь до Бога, та й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні, та серця освятіть двоєдушні. І так тепер, коли я знаю, що Бог звільнив мене від різних ситуацій, що Він провів мене через різні ситуації, і що Він приніс мене до себе, я розумію, що Він хоче, щоб я наблизився до Нього. Вибір залишається за мною, тому що мені вирішувати, чи я житиму заради цієї мети, або розчаровуватиму Бога, Святого Духа, не виконуючи цієї мети. Є, знаєте, місце ще також Біблії, я його не записав, що каже Бог, що каже Мойсей, якби Бог йому сказав перед цим, що ось даю тобі благословення і прокляття. І ви, народ, маєте вибрати, що ви хочете. Бог дав нам волю. Він хоче, щоб ми його прославляли, і за нами вибір. Він нас не змушує до цього. Але наша мета існування – радувати його. І коли ми з ним,
Це також приносить мир і радість в наші серця. Це приносить спокій в наші серця, насолоду приносить наше життя. Тому що ніякі багатства, ніякі речі матеріальні, нічого ніколи так нас не може заспокоїти, так дати мир надовго. Завжди матеріальні речі, вони дають на якийсь короткий час якусь радість, ейфорію, але зовсім невдовзі нас не радує нова машина, новий дім і все інше. У посланні Якова ще раз написано: «Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серце освятіть двоєдушні». І є чотири моменти, яких я хотів би сьогодні сказати про те, що наближає нас до Бога, яких ми повинні взаємодіяти з Богом, щоб наблизитись до Нього. По-перше, наші ноги, по-друге, наші руки, по-третє, наші серця і, по-четверте, наш розум. Давайте повторимо тепер по пунктам ноги. Перше. Своїми ногами ми наближаємось до Бога, тобто приймаємо рішення. Наприклад, ми можемо відмовитися від їжі на короткий час, увійти в молитовну кімнату, відкрити Біблію і почитати її, прийти до церкви за допомогою своїх ніг. Ми наближаємось до Бога. Тобто, нас мають, ноги нас ведуть. Ми вибираємо, це дії. Ми вибираємо, куди нас ведуть наші ноги. Бог звільнив нас, провів через щось і приніс до себе, але в нас є вибір. І ми можемо наказати своїм ногам, куди нам йти, в якому напрямку. Або своїми щоденними рішеннями можемо почати все більше і більше віддалятися від Нього. Наші ноги символізують наші щоденні рішення. Вони можуть допомогти нам наблизитись до Бога або віддалитися від Нього. Але вибір залишається за нами. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це руки. Бог каже: «Очистіть свої руки, грішники». Руки являють собою нашу діяльність, наші справи. Якщо ми займаємось чимось таким, що не подобається Господу, якщо те, що ми говоримо і те, що ми робимо, не завгодно Богу, то нам потрібно очиститись. Ось що це означає. Коли я починаю рухатися або йти у напрямку до Господа, я знаю, що Він звільнив мене від гріха. Я знаю, що Він пробив мене через різні труднощі, випробування, але зробив Він це для того, щоб я належав Йому. Щоб Він міг мене любити і щоб я міг любити Його у відповідь. Саме тому я ухваляю рішення наблизитись до Нього. По-перше, своїми ногами і своїм рішенням, і, по-друге, своїми руками. Я повинен глянути на своє життя. Якщо в ньому є щось таке, що неугодне Ісусу, то я маю цього позбутися. Я маю покаятися і зректися цього. Ось що означає фраза «очистити руки». Можливо, ви скажете: «Але Бог сам очищає нас». Але в цьому ж також є і наша дія. Написано також, що Ісус, що Бог каже: «Будьте святі, як я святий». Тобто Він дає і нам якусь роль в цьому. Звичайно, Бог очищує нас, але ми маємо йти Йому на зустріч. Є наша також роль в цьому. Наші руки – це те, що бачать люди. Наші руки – це те, що люди про нас думають. Це ваші слова, що вони чують. Це ваша поведінка, за якою вони спостерігають. Це те, які фізичні зовнішні вчинки ви робите. Хотів би зараз розказати своє свідчення з мого життя. Це було дуже давно, коли я закінчив школу. У мене не було багатих батьків, які мене забезпечували навчанням. Я рішив, як закінчу школу, швидко йти на роботу, щоб заробити свої якісь кошти. І якби вже 11 класик я закінчив, я швидко пішов там, закінчив на біржі, там постили на курси.
От, я щоденько там відучився і пішов на роботу. І перша там моя, мабуть, чи перша, чи навіть з перших робіт, я працював на рибазі. І там я був грузчиком. От, така цікава історія. І там був завсклад, така жінка старша, і вона чомусь не взлюбила мене. Вона знала, що я віруючий, от, і вона, мабуть, я думаю, через це. Вона якось так мене знехтувала постійно, якось так дивилася до мене зверхньо. І там були ще такі, як я, грузчики, і вона завжди мені давала більше роботи. І так якось зверхньо так воно було, і ну, мені тяжко було. Мені реально було це тяжко кожен день переживати, і це тягнулося десь так з півроку. От, я на той час був віруючим, я йшов на роботу і кожен ранок молився. І перший там місяць було тяжко, я думав, ну чому так? Чому так несправедливо? Чому постійно це там якось так? Вона каже, що там винести треба, і мені каже, там 10 позицій. Хтось інший йде, каже, 2 позиції. Відповідно, там я зайшов, там, а там вони, там такий асортимент, що ти путаєшся. От, коли тобі 10 позицій, кажуть, біжи, винось, швидко. Забігаєш за склад, починаєш тірятися і виходиш, там, половину приніс. Де інші? Що інші не приніс? Ну, такі несправедливі були звинувачення. Інший йде, 2 приніс, все, молодець. От, і тяжко було, і тоді була така трошки, обідно було мені. От, а потім я йшов, якось молився перед роботою і думаю, якось є така думка від Бога, що подивися на цю жінку, вона сама бідна. Вона, мені стало їй шкода. Вона постійно ходила така насуплена, вона постійно ходила така нещасна якась, всім видно показувала, що вона нещасна людина. І мені стало їй шкода. Мені реально їй стало шкода. І зразу ця обіда пройшла, що я такий тут нещасний. Я побачив, що насправді я щасливий, я з Богом. І мій мир в Богові не в тому, що там ставлені до мене, як до мене хтось ставиться, а в тому, як Бог до мене ставиться. І я тоді якось так про це подумав, ця думка прийшла, мене це настільки заспокоїло. І потім вона там далі продовжувала до мене так відношуватись, але моє серце змінилося, і мені набагато стало легше. Через якийсь місяць часу я і ще там мій друг, який теж був вантажником, вирішили звільнятися, тому що там вона вже деколи такі, вже доходили до деякі речі абсурдні. От, і вже нам обом трошки набридло. І ми пішли до директора казати, що ми звільняємося. От, але вирішили не жалітися. Просто ми звільняємося, нам набридло. От, а він постійно був там на базі, якби він там постійно ходив і бачив, хто що робить. От, ми прийшли до нього і кажемо, що ми звільняємося. Він каже, через це із завсклада. Ми такі, ні. Він такий, точно ні? Ну, так. І він каже, почекайте тут. Ми почекали в його кабінеті, він вибіг. Проходить через пару хвилин, все, каже, вирішено. Той друг, він був старший, там він каже, ти будеш завскладом, та вона звільнена. От. І такі от свідчення, що можливо, Бог їй давав можливість змінитися. Можливо, Бог давав, вона знала, що я віруючий, вона бачила моє ставлення, що я старався робити добросовісно свою роботу. І, не знаю, чи я нарікав, не пам'ятаю так конкретно, може, десь трошки і бурчав, але вона все одно бачила моє ставлення, і в неї був шанс змінитися. Але вона вирішила, не змінилася, на жаль. І так обернулося все, що прийшов директор і її звільнив. От. Тоді став мій друг за складом. От. Ну і помінялася доля на деякий час. Потім я все одно все-таки звільнився, бо я вирішив в іншій роботі працювати. От. Це таке свідчення. Потім перші два пункти, нагадаю, це ноги, це дії наші, так? Куди ми вирішуємо, куди ми йдемо. Наші ноги ведуть нас. І ми їх направляємо куди. Наші руки – це наші справи. Наші справи показують нас. По нашим справам нас бачать, хто ми, які ми.
І третій момент – це наше серце. У посланні Якова 4:8, ми його читали, сказано: «Наблизьтесь до Бога своїми ногами», тобто своїми рішеннями. «Очистіть руки», тобто зверніть увагу на свої справи, на різні зовнішні прояви. «І також очистіть серця». І тут мається на увазі те, що відбувається у нас усередині, тобто чистота нашого серця. У міру того, як ми наближаємось до Ісуса, як ми починаємо видаляти зі свого життя все, що не від Господа, наше серце починає зжиматися, стискатися. Наше серце починає часом відчувати провину. Це коли ми приходимо до Бога, ми починаємо його якби роздумувати з ним, і він вказує на наші, ну якби, не то, що якби він спеціально це робить, але його святість вказує на наші недоліки. От, наше серце починає стискатися. Ми починаємо відчувати провину, як нам змінитися, що нам робити, щоб нам бути з Богом. І в цей час, саме в цей час проходить окроплення кров'ю Ісусою нашого серця. Наше серце змінюється. Ми стаємо подібними до Нього характером, Його поведінкою. Саме в цей час ми говоримо до Ісуса: «Я не хочу просто молитися, постити, просто раді цього, ну, без, як сказати, я не хочу просто так молитися для виду. Я не хочу постити те, щоб мене бачили, що я пощуся, щоб всі знали, що я пощуся. І я не просто хочу читати слово, щоб бути там ерудований, там, щоб в спорах якихось там участвувати і бути розумним. Але я хочу жити в чистоті серця». Матвія, 15 розділ, 8-9. Зараз я відкрию. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей». От. І тут говориться саме про це, що про серце. Що Ісус каже, що ці люди устами шанують мене, на вигляд вони праведні, хороші, але Бог бачить серце. І Він каже: «Серце ж їхнє далеко від мене». Ісус каже: «Ці люди наближаються до мене своїми устами і шанують мене язиком, а серце їхнє далеко від мене». Ось чому так важливо зупинитися і в тиші, в таємній кімнаті сказати Господу: «Оживи моє серце, ісціли моє серце, очисти моє серце, найпотаємніші його куточки, віднови моє серце. Адже якщо всі ваші прагнення до Бога зводимуться до того, що ви робите зі своїми ногами і руками, але не торкнеться вашого серця, хоча люди і не бачать вашого серця, але Бог його бачить. Слово Боже каже: адже чисті серцем Бога побачать». І також Бог бачить тих, в кого чисте серце. Бог, написано, що Бог знає своїх людей. І вони, ну, також є інше місце писання, що очі Бога шукають людей, вірних йому, які шукають його. Багато людей починають свій рух до Ісуса за допомогою зовнішніх проявів, таких як молитва і піст, читання слова, заучування віршів з Біблії, очищення рук, тобто приведення свого зовнішнього життя відповідно до християнських стандартів. Ну, тобто це для того, ну, щоб як люди мене побачать. От, щоб я, ну, як, ну, раз я вже прийшов до Бога, то треба, мабуть, і Біблію читати. Тобто, ну, але це не є робота з серцем. От. Але їхнє серце при цьому не змінюється. Вони не перебувають достатньо часу в присутності Ісуса, щоб його присутність змінила їхнє серце. От. Ну, я сьогодні закликаю вас також, щоб ви
хто ще, можливо, не прийняв Ісуса, щоб він задумався про це, щоб він подумав про це, що чи впустив я Ісуса в своє серце, чи я тільки діями хочу показувати про це, але моє серце не відгукується цьому. Від Бога це не скриєш. Бог бачить це. Скажіть Богу прямо зараз, подумки, очисти моє серце, Господь. Почніть молитися так зараз, очисти моє серце. І четвертий пункт, повторим коротко попередній, і четвертий пункт. Отже, по-перше, ми маємо наблизитись до Бога. По-друге, очистити свої руки. По-третє, очистити своє серце. І в-четвертих, змінити своє мислення. Ми повинні зосередитися на Ісусі і перестати бути двоєдушними. Нам потрібно змінити своє мислення. Ми маємо наблизитись до Бога своїми ногами, очистити свої руки, навести лад у своєму зовнішньому житті і, по-третє, очистити кров'ю Ісуса своє серце, тобто свої мотиви і те, що відбувається у нас усередині. І також перестати бути двоєдушними, тобто змінити своє мислення. Написано також в Біблії, що ми не можемо служити і Богу, і двом панам. Ми не можемо служити двом панам. Звичайно, ми комусь будемо давати перевагу. І не можна, як би кажуть, також така фраза, не можна хромати на дві ноги, кульгати на дві ноги. Тобто, ми мусимо віддати серце комусь одному. Тому що не може бути середини, що я і там, знаєте, якби кажуть, що і Богу служити, і дияволу там свічку поставити, так, на всякий випадок. Ми можемо повністю присвятити Ісусу своє життя, присвятити Йому свої ноги, тобто свої рішення, таким чином наблизитись до Бога. Присвятити Йому свої руки, щоб ваше зовнішнє життя прославляло Ісуса. Присвятити Йому своє серце, свої мотиви, своє ставлення та всім серцем шукати Його. І також присвятити Йому свій розум, тобто зосередитись на Бозі. От, давайте ще раз. Ноги, руки, серце та розум. Ноги – це наші щоденні рішення, руки – це наше суспільне життя, серце – це наші мотиви та розум, це коли ми зосереджені на Ісусі. Ось що може, що означає жити для Бога і повністю належати Йому. Все. Таке закінчення. Дякую вам за увагу. Пастор минулого разу говорив нам про наші якісь труднощі, проблеми, які нас тиснуть, щоб ми від них позбавились. Я хочу сьогодні продовжити цю тему. Ми недавно були в Миколаєві, і в Херсоні, і в області там. І ми їхали до вояків наших, які перепливають через Дніпро на човнах. І іноді ворог виявляє ці човни і просто стріляє, влучає, і вояки помирають, і в крижану воду падають, і вся ця амуніція просто їх тягне на дно, і вони помирають і просто залишаються там, десь в річці. І в той день чоловік, який нас віз туди, сказав, що 20 чоловік української армії, наших хлопців, загинуло таким чином. І знаєте, в такій ситуації думаєш, а ми їдемо туди проповідувати якусь надію. І ти думаєш, що я можу в цій ситуації сказати? Завжди, якщо щось поганенько, можна хороше щось знайти. В такій ситуації. І ми проповідували також в церквах. І Бог мені поклав на серце одну думку, і я там нею ділився, і хочу з вами коротенько нею також поділитися. Дії святих апостолів, 3 розділ. Всі ми знаємо добре цю історію. Я хочу, щоб ми
подумали про якісь елементи цієї історії і якось її до свого життя адаптували і якось взяли якісь маленькі уроки. З першого віршика «Дії апостолів», третій розділ. Одного дня Петро та Іоанн йшли до храму в третю годину дня, то був час молитви. Друзі, перша думка, лідерський семінар. Кожен з нас є Іоанн і Петро. Божі мужі, які були знайомі з Ісусом, яким Ісус мимо храму прийшов і щось там сказав супер нове, супер класне, супер свіже, а не те, що там завжди однаково в храмі десь там проповідується. Ці Божі мужі не возгордились, не зробили іншу церкву свідків Ісуса, але вони все одно, залишаючись в хороших, правильних традиціях, і дивіться, як тут прямо красиво написано, конкретні живі люди, служителі живі, йшли до храму в конкретне місце. Хоча, як я вже молився раніше сьогодні, завіса розірвалася, храм став всюди. Вони йшли в конкретне місце, в конкретний час, в третю годину дня, в конкретно запланований десь в вайбері храму, розіслали їм, що це час молитви. Вони вшановували звичайні, приземлені правила церкви. Знаючи живого, сильного Бога, вони були в контексті адекватними, простими, нормальними, хорошими людьми. Так, я не від світу цього, Ісус сказав. Нову заповідь даю, нове вчення. Добре, дякую, Ісус, але ми впровадимо цю заповідь, вшановуючи те, що було до нас, в форматі, не як вискочки якісь, але в здоровому, розумному, адекватному форматі. Далі, другий віршик. А тут якісь люди, хороші люди, несли чоловіка. Далі слово, яке не можна казати зараз. Людину з інвалідністю. Неповносправного. Тут в Біблії каліку написано. Не було ще тоді захисників української мови. Неповносправного від народження. Його щодня якісь хороші люди садили біля храму, біля воріт, що називається Красною брамою, щоб він міг просити милості. Друзі, другий пунктик. Були волонтери, які щодня робили одну ту саму справу, вірно. Не поставили хрест на тому каліці. Вони щодня робили просту справу. Вони виносили каліку, щоб той робив хоч щось, що він може. Зранку всі люди йшли на роботу. Цей неповносправний не міг працювати. Але він робив те, що може. І знаєте, друзі, я трішечки говорив на членському зібранні, коли я вникнув в церковні справи, як я помітив, як кожен з нас вносить маленьку, просту, незначну справу в загальне діло, і багато цих незначних, але вірних, стабільних наших справ стають таким чудовим букетом, з'єднуються, щось йде не так, а той це зробив, а той передбачив, а той щось доніс, чогось не вистачає, а хтось проявив якусь ініціативу і щось доробив, приніс, те, що не обіцяв і не просили в нього. І воно все стає таким класним букетом маленьких незначних справ, і воно стає якісним, значним, великим і чудовим. Тому, друзі, ті люди, які допомагали неповносправному чоловіку, виносячи його щодня, вони теж внесли великій мірі, внесли свій внесок
Бо якби вони його в той день не принесли, він не зустрівся б з учнями Ісуса і не отримав би свого зцілення. Так ми можемо казати, Бог би знайшов його іншим способом. Але якби вони не зробили оцю тупу, просту, банальну, фізичну вправу, нічого б цього не сталося. Тому, друзі, ми повинні не нехтувати маленькими справами, бо часто через них Бог робить оці божественні зустрічі, якісь діалоги, які приводять до великих, значних, епохальних якихось справ і перемін. Я написав такий приклад, коли євреї приносили жертву Богові, то якась там тушка якоїсь тваринки лежала на якійсь гірці каменів. Я так написав, цілий вогонь Божий приходив на купку людських засобів якихось господарювання, які вони наскладали на одну купу. Бог приходить на маленькі жертви, об'єднує їх, і в кінці ми бачимо сенс, що те було недаремно, і без того чогось дрібного не відбулося б чогось великого і епохального. Далі читаємо, продовжуємо другий віршик і третій. Він вдивлявся в тих, хто йшов до храму. І коли жебрак побачив, що Петро і Іоанн виходять до храму, він попросив у них грошей. Він попросив хоч якось посприяти йому. Так, як він звик. Так, як він звик заробляти, щоб не бути геть жебраком. Гарний план. Він знав час, місце, 3 година дня, храм, всі будуть сходитись. Ще так я подумав собі, людина так вдягнулася, як я сьогодні, гарно так, іде в храм. І вона в буденному житті може копнула того жебрака, ну вона ж до Бога йде, вже Бог, типа вже близько до території храму, вже Бог бачить людину. І вона, ну через силу дасть більше, ну бо то ж вона йде до Бога, ну зараз вже від тих червоних ворот вже треба починати бути таким Божим, хорошим. І він гарно все це придумав і вдивлявся людей. І, друзі, третя річ. Нам не треба вдивлятися в людей і просити вирішення нашого питання. Нам треба дивитись далі, шукати Божого лиця, і з Богом прийде все решта, що нам потрібно. Він вдивлявся в людей, і люди вирішували його проблеми, але тушили пожежі. Маючи якусь велику хворобу, люди давали йому обезболюючі, які на деякий час тушили його пожежі всередині нього. Для його рівня це було добре, але для нього було щось більше. 4-й віршик. Апостоли поглянули на нього, і Петро сказав, друзі, подивися на нас. Не подивися на Ісуса. В першу чергу, ми, конкретні люди, помились, побрились, прихорошились, пішли в храм за звичаєм. Ми Божі представники, ми Божі служителі. І оцей баланс. Дальше Петро буде хвалити Ісуса, в ім'я Ісуса просити за зцілення. Але він почав розмову, подивись на нас. Ми в своїй голові знаємо вирішення твого питання. Але я не буду тебе посилати, як в Біблії написано, коли в людини якась потреба, іди до Бога, грійся і питайся, як наш пастор жартує. Тобто, до побачення. Подивись на мене. В мене зараз на устах твоє рішення. Як в Ютубі, знаєте, зараз роблять. Увага! Там, зараз пролунає ключова думка. Зараз ти побачиш таке прекрасне відео з цього екрана, з моїх вуст ти почуєш те, що тобі треба.
цей баланс, розуміння, що робить Бог, але через нас, ми його руки, ми його вуста. І ми його вуста для нашого народу. Наш народ, я вже не говорю про особисті потреби, цілий народ має зараз багато викликів і багато потреб. Чи є ми по дорозі до храму? Ми знаємо про побитого чоловіка, якого обходили люди, які йшли в храм служити, і вони зайняті були більшим чимось, ніж якась там людина. Чи вміємо ми бачити, як написано в Біблії, вдову, сироту, потреби конкретних живих людей? Далі давайте рухатись. Шостий віршик. П'ятий віршик там ще було, що подивись на нас, і він подивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Знову ж таки, від них щось обезболююче, чергову якусь таблеточку. Але Петро промовив: не маю я ні срібла, ні золота. Друзі, і оце те, заради чого я хотів би сказати цю проповідь. Часто ми приходимо до Бога, проповідник скаже, що Бог всесильний, помолиться за твоє зцілення, і приходить понеділок, а зцілення не приходить. А все не так райдужно, як написано в Біблії в обітницях. А Петро взагалі, вибачте за таке слово, кайфолом, каже: я не можу тобі помогти, братико. То чого я на вас дивився? Чого я напружувався, дивився на вас, щось вас надіявся на вас. І чоловік такий увесь в ситуації. Ти ледь-ледь його переконав поглянути на Ісуса, на Петра, на Івана, який сказав, що він йому не може допомогти. І скільки, друзі, людей розчаровані через такий духовний понеділок. Після того злету, після тої конференції, після тої проповіді, після читання Божих обітниць приходить реальність, яка не може нам дати того. І хворий затужив, він каже: ну, я так і знав, що, в принципі, ви не можете. Тут кожен, за статистикою моєю математичною, тут кожен 20-й мені дає, а перед вами тільки 5 людей пройшло, мені нема чим зайнятися, і я рахую. Ну, нічого дивного. І знаєте, людина прийшла, ти їй сказав, що Бог допоможе, на другий день нічого не трапилось, і людина каже: ну, я так і знав, в принципі, про всяк випадок так попросив Бога, але і так і знав, що нічого з цього не вийде. І давайте швиденько глянемо 2 Петра, того, про якого ця історія. 3 розділ, 9 вірш. Дуже, ну, не можна було тут не прочитати цього вірша. Не бариться Господь з обітницею, як деякі в понеділок, після того, як виключили світло, софіти і мікрофон, в яку ту обітницю хтось розповідав, деякі вважають це барінням. Але довго терпить, бо він хоче, щоб не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі навернулись до каяття. Божа обітниця не є дати тобі чергову таблеточку обезболюючого. Божа обітниця – змінити, наблизити до себе. А з цим прийде все решта. Чудово влаштувати якийсь хеппі-енд не є Божою ціллю. І знаєте, коли ми їздимо служити, там людина воює, і в неї дуже багато матеріальних якихось страхів, потреб. В людини зруйнований будинок, і в неї багато конкретних потреб. І знаєте, трішки ніяково проповідувати про щось загальне. Бо, можливо, якщо ми тут спілкуємося один з одним, ми не знаємо потреб. Там, ну, як би це не звучало непристойно, яскраво виражені конкретні, живі, драматичні, страшні потреби в людей. І це треба мати значну віру, щоб от людині з потребою
проповідувати оце, давайте так в лапках скажемо, загальне Слово Боже, що Бог добрий, наблизься до Нього, і Він десь колись щось невідомо, що для тебе зробить. Але Петро сказав, ні, я не маю вирішення проблеми в твоєму форматі, так як ти її бачиш вирішенням. Ти бачиш, що я тобі дам обезболююче. Це не значить ні, це не значить мовчання. Бог хоче змінити нас, щоб ми побачили і одержали щось набагато більше, значно більше, ніж просто тимчасову порцію їжу до наступного дня, тимчасову порцію грошей, можливо, на кілька днів. Бог хоче дати нам набагато більше, ніж тимчасові, компромісні, земні рішення, які теж є хорошими. Рішення тих волонтерів вносити чоловіка було хорошим. На своєму рівні земному вони хороші люди, їм можна грамоту виписати за волонтерство, вони молодці. Але Петро каже, я знаю того, хто дає досконаліші рішення, глобальніші, масштабніші і кращі. І він продовжує, я нічого тобі не маю дати на цьому простому земному рівні, тимчасовому, але даю вам, тобі те, що маю. Ім'ям Ісуса з Назарета. Він каже, що я маю Бога, який має більше. Він каже, подивись на мене, не на Бога, на мене. Я знаю Бога, про якого я тобі розкажу. Я відповідальний, я конкретний земний чоловік, служитель, хожу в храм. Я тобі хочу презентувати на кожному місці, навіть за 5 хвилин до храму, в який я поспішаю. Якщо Бог допустив таку нагоду, я хочу запрезентувати тобі того Бога. Ісуса Христа з Назарета. І перевів фокус себе, свого імені на ім'я. Я маю Бога, який має більше. Не починай не слухати мене і розчаровувати, що я сказав, що я щось тобі не дам. І, друзі, я сів, як готував цю проповідь, на хвилину. І просто написав, скільки всього Бог має для нас і як працює отой Ісус з Назарета. Написано, що Він дає з понадлишком. Написано, що Він дає понад міру. Написано, що Він примножив кілька хлібин і рибин. Всі наїлись 5000 людей і залишилося ще багато-багато кошиків. Написано, що люди Божі проживали своє життя і наситились днями. Написано, що Він надмірно більше, ніж ми думаємо і уявляємо, що таке багато Він має для нас. Написано, що не бачило того око і на розум людині не приходило те, що Він для нас приготував в наступному житті. Написано, що той, хто не пошкодував свого сина, хіба не дасть нам з ним усього? Не порцію одну, без майбутнього, бо завтра ця порція закінчиться і прийдеться шукати нову порцію, а не дасть нам з ним усього. Чи дасть нам камінь замість хліба, чи дасть нам не в тему допомогу. Коли ми потребуємо щось, дасть нам те, що нам не потрібно. І написано, що якщо мама оберігає дітей, як старанно ми можемо бачити, то я вас ще краще не покину і не забуду вас. І це просто за хвилинку я швиденько накидав кілька якихось божих обітниць, кілька речей, які отакі Петри і Іоанни, і ми з вами носимо в собі і можемо ділитись з іншими людьми. Не підлатати, не дати денну норму, але претендувати на щось нове, замінити, дати диво. І, друзі, тут не можна не згадати, не будемо це відкривати і сильно багато говорити,
Але таку історію, друга книга царів, шостий розділ, і там можете вдома прочитати, як сирійці нападали на Ізраїль, і була дуже складна економічна ситуація. І голова коня, голова, в якій немає м'яса, коштувала 80 шекелів, і прийшов пророк Єлисей, і він сказав, що завтра борошна якесь така великих 8 мір, чи скільки там, буде один шекель стоїти. Тобто буде дуже-дуже дешево все коштувати. В той час, коли щось нецінне стоїло дорого. І пам'ятаєте, йому сказали, що навіть якщо з неба отвори відкриються, і просто їжа впаде, своє розуміння, що отвори мають бути, їжа на сьогодні, оце людське розуміння. Зціліть мене, хлопці. Не зціліть, сорі, дайте мені пару гривень, хлопці. Він сказав, що Бога, Бог не міняє вашу матеріальну ситуацію. Бог не дає вам їжу на один день. Бог міняє політичну, глобальну ситуацію. І пам'ятайте, справді так і сталося. Через два дні все налагодилось, і вони не мали просто їжу земну, підбадьорення від психолога, від лікаря ліки. Вони мали надію, вони мали інший стан речей. І через 5 днів їм не приходилось знов голову коня купляти за великі гроші. Все абсолютно змінилося в один день. Ти відповідь, що Ісус є відповідь. Я написав таку фразочку. Ти відповідь, що Ісус є відповідь. Синівство, паспорт країни першого світу. Це просто бумажка, свідоцтво про народження, паспорт, але він гарантує тобі багато чого. І ти не будеш казати, а що конкретно? Ти все розумієш. Бог дає нам синівство. Бог дає нам амбіції претендувати на переміну, а не підшаманити, підлатати, аби не гірше. Бог дає нам це, як часто ми через свій розум починаємо, як і той хворий чоловік, так, давай гроші, пару гривень, так, давай сьогодні, аби не гірше. І от Бог дає нам набагато більше. Друзі, і це причастя, це якраз і є щось, ніби як паспорт, свідоцтво про народження. Конкретно воно, можливо, фізично нічого не дає нам. Але воно підтверджує приналежність до того, кому належить все, і від кого ми можемо претендувати на це все. І Петро каже, 6-7 віршик, встань і йди. І Петро взяв каліку за праву руку, і негайно ступні того чоловіка зміцнили. Петро сказав, що йому нічого не дасть, і дав йому саме головне, що він мав. Той чоловік на перших етапах не розумів, що оте важливо. Бо він настільки був стурбований і втомлений тим каліцтвом, тим, що його хвилювало, що він оте глобальне, твої проповіді всякі там, залиш при собі, дай мені щось конкретне, що я можу спробувати. Але Бог працює так. Бог благословляє чимось більшим, ніж ми можемо уявити. Я, друзі, дві машини останні свої таким чином купував з Богом. В цілому це дорога річ. І рішення, воно таке скромне десь там. Настільки скромно в гаманці, що ти не спішиш нічого купувати, бо нема про що думати. Тебе нічого не жене, бо в тебе нічого нема. Потім ти починаєш думати, що це треба десь приганяти, щоб хороший стан машини був. Вона десь за кордоном, непонятно. Десь треба лелеку в небі ловити, чекати її, ремонтувати, щось робити. А можна наткнутися на афериста. А можна в тебе ще і так нічого нема, а треба вірус велику, щоб без нічого почати її вже шукати, ту машину. Бо ми ж хочемо, щоб те, що в нас є, було першим внеском, а не ціною машини. А там Бог дасть,
чи не дасть. І, друзі, оці, я такий, знаєте, нервовий, і мене напрягають. Краще пішки ходити, ніж проходити ці всі круги пекла. Знаєте, як Бог мені давав дві машини, яких я вже купував нещодавно, вона приїжджала і заставляла мене себе купити. І вона була в хорошому стані, ради якого не треба було десь її шукати, звідкись привозити, чекати кота в мішку. Кіт був не в мішку, можна було його потрогати. Нікуди нікого не спішив. Один кіт був за кілометр від мене, вже чекав мене. Інший кіт був за 2 кілометри чи 3 від мене і вже стояв і чекав. І знаєте, друзі, мені дуже хотілося останній раз, як я купував машину, Сашу за руль всадити, щоб вона вже собі їздила, відчувала себе бізнес-леді. Да? І, але ж так тяжко, є попередня машина, вона і так їздить. Бізнес-леді з водієм просто буде, ну, теж нормальний варіант. Є якесь бажання, є якісь гроші трошечки, назбиралось те. І я, і ти думаєш, я згадую, як я фотографував свою стару машину, щоб її десь продати, запостити. І знаєте, такі фотографії, як буває, сестричка десь фотографується на сайті знайомств. Приходиш, а там не та сестричка чи братик, не впізнав її, кажеш, я тут людину жду, а вона, я ця людина. А, ну, жартую. Да. І я так сфотографував її гарно. І, друзі, коли я сидів вже в новій машині, я дивився, що я фотографував стару 2 дні тому і розраховував на якусь епопею піврічну продажі старої машини, вибору нової. І я не знав, так як в цій історії про Єлисея, що через 2 дні я буду сидіти в такій машині, яку я хочу, яку я би хотів, і вона мені просто сама мене знайде, а не я її знайду. І я говорю от про це більше, що Бог дає нам значно більше, ніж ми можемо очікувати і на що ми можемо розраховувати. Де ми чекаємо свого чуда? Звідки ми його очікуємо? І після того, як перша машина чудним образом мені досталась, мені було невдобно в Бога і другу чудним образом просити. Так не буває. 2 рази в одну річку хороших підбору автомобілів не війдеш. Але Бог другий раз мене благословив. Чи нам не соромно просити в Бога чуда? Де ми шукаємо свого чуда? Чи нам вистачає натхнення і сміливості після того, як Бог щось нам дав або не дав, знов просити щось у Нього? Чи ми втомилися? Втомились від цієї ситуації в країні, від війни? Чи є в нас сили вчергово молитись тут або на ранковій молитві про війну, про те, щоб Бог давав нам перемоги, щоб Бог втрутився? Чи нам здається це Божим барінням? Як він може це терпіти? Як він в це не втручається? І 8-й віршик. Жебрак стрибком став на ноги і почав ходити. І рушив з ними до храму і підстрибував, славлячи Бога. Жебрак усвідомлював, що джерело його зцілення – це Божа сила, і він прославив Бога. І нещодавно, друзі, в кав'ярню, де робить моя Саша, прийшла собачка така чорна, пухнаста і така замурзана, така страшна-страшна. Типа пуділя щось таке, не до пуділь такий. І Саша приходить собачкою додому. Ну, з легендою, що це ненадовго. Друзі, вона відмила цю собачку. В ванні було болото, десь стільки болота реально. Можна було запускати рибок, акваріум робити в ванні. І знаєте, ми її нагодували, відмили. Друзі, як ця собачка на нас дивилась? Це просто тварина. Я такий вдячності, ну, вона ніби хотіла сказати нам дякую. Вона скромно лежала там, де ми її поклали. Ні кроку вправо, вліво.
І я такий побачив приклад вдячності. Я розумію, що деколи тварини щось роблять розумне, я називаю це співпадіння, а Саша каже, що тварини розумні, а я кажу, що це випадково так сталося, і ти протрактувала, що табуретка стоїть, не втекла, значить вона розумна і вірна, стоїть на тому ж місці. Але, друзі, я побачив цю вдячність. І цей хворий чоловік, який зцілився, він дякував Богу. І всі люди бачили, що він ходить, і дякували, і славили Бога. І впізнали в ньому того жебрака, який завжди сидів, 9-й вірш, і просив милостиню. І всі були здивовані, що сталося з тим чоловіком. І потім Петро ще водив його з собою і показував всім, яке чудо сталося, який Бог сильний. І ця вдячність, вона заразна. Ти дякуєш за своє чудо. Люди, які знають про твоє чудо, дякують Богові за твоє чудо. І вони мали причини дякувати. Бо сталося не дрібничка, не хтось дав просто більшу суму, ніж зазвичай. Сталася радикальна переміна, незвична для людей того часу. Щось надзвичайне. Сталося диво. І всі славили Бога за це диво. Щось більше, ніж діагноз, прогноз, якийсь здоровий глузд, власні сили, носити, просити гроші, психологічні уловки, знати, як їх просити, більша сума і так далі. Якісь тлумачення діагнозів, лікар проходив мимо і каже, безкоштовно тебе полікую. Сталося щось надзвичайно більше. Радикальна переміна. Тому, друзі, я хочу підсумувати, що винаходи, ліки, слова, підбадьорення, допомога, терапія – це все добре. Але в Бога, в нашого Бога, за яким ми слідкуємо, є набагато більше. Є набагато кращий шлях, який ми маємо шукати. Більший і кращий шлях. Чекати Божого дива. І знаєте, друзі, Бог має диво для нас. І Бог має диво для України. І мені не соромно зараз в тисячний раз сказати, коли, можливо, в головах людей є питання, де те диво і чи не забарився Господь з тим дивом. Я все одно хочу вам сказати, що Бог має диво для кожного з нас приватне. Бог має диво для нашої країни. І один з моїх улюблених пасторів позавчора запостив таку фразку, я хочу вам її прочитати. Мало що здатне так глибоко проникнути в нас та так ефективно трансформувати, як особисті випробування та біль. Тільки коли до нас прийде конкретна загроза, конкретна потреба, конкретний виклик. Ви бачили, правда, таких людей, і всі ми такі. Ти з легкістю рухаєш гори і радиш щось іншим людям. І потім та сама людина, як дитина мала, розсуждає про свої якісь потреби, про свої проблеми. А ти вже в цій ситуації сторонній, і це взагалі не потреби і не проблеми. Але вона так хвилюється. Так не бачить простого виходу, бо вона зараз в тих викликах. Вона зараз в тій боротьбі. І через високу ціну наша країна, яку проходить Бог, як вже тисячу раз Андрій казав, і я, хоче змінити. І ми бачимо, як ми змінилися. Я недавно йшов і згадував, як хворів один чоловік моєї знайомої. І вона щодня в Фейсбуці гроші просила 10-15 років тому. І мені здавалося, це мої гроші. Мої, я їх заробив, от я їх тримаю в руках. Як я їх комусь пожертвую на якесь лікування? А раптом лікування не поможе. А зараз ти до кінця не знаєш, чи підуть ті гроші на армію і жертвуєш їх. Як ми змінились, друзі? І це просто маленька думка, маленький приклад. Ми змінилися. Через цю високу ціну Бог формує.
Як пізніше Єлисей, про якого я розказував, як про ту конячу голову говорив, він йшов, і до нього жінка підійшла просити їжу. І він там їй сказав, чого ти до мене підходиш і в мене просиш? Тобі треба Господь. І він не пожартував над нею так. А справді, друзі, нам далі треба продовжити вірно триматися за Господа. І, друзі, останні три віршика швиденько читаємо. Псалми, 19 розділ, здається, 8 віршик. Одні колісницями, ліками, ви прекрасно його знаєте, ліками, винаходами, грошима, терапіями хваляться, інші кіньми, зброєю. Хтось не такий, як той неповносправний. Хтось здоровіший, крепший, і він хвалиться цим. А ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Бога, який має інше бачення, яке здається нам барінням, яке здається, що він десь пригальмовує, не бачить, не чує наших молитв. І в Ісаї продовжуємо читати 55-й віршик, розділ 8-9 написано, що думки того Бога і шляхи того Бога відмінні від наших. Ми бачимо не все, ми розуміємо не все. Ми розуміємо багато, ми молодці. Ми молодці, що хоч беремо того неповносправного і носимо, щоб він хоч якось вирішував свої питання і просив гроші, але все одно ми бачимо не все і розуміємо не все. І як небо вище від землі, так Божі плани, думки, ідеї, стратегії більші за наших. І знаєте, оце відділення Бога від нас не принижує нас, а таким хитрішим, з юдейською такою жилкою, робить ціннішим наш паспорт, наше громадянство. І ми можемо, шануючи цього Бога, відвідуючи храм, приймаючи причастя, претендувати, що ми тимчасово вирвемося з своїх якихось форматів і щось десь там вхопимо з тих його планів, з його думків, які набагато вище, ніж наші думки. Але, друзі, ці його думки і ті плани, 1 до Коринтян 12:31 написано, що гарантовано у довгосрочній, довготерміновій перспективі. Коли ми будемо, тут написано, дбайте про ваші духовні дари, коли ми будемо дбати про свої дари, про те, що ми можемо ходити до храму, будемо вірні в тому, що ми можемо в малому, в тимчасово, як часто, друзі, ми думаємо, як ми примітивно служили Богу 20 років тому. Але тоді Бог оцього від нас очікував, тоді це було нашим рівнем, і треба було тоді не думати, як то треба служити в майбутньому, а служити так, як ми примітивно служили тоді, треба було так служити тоді примітивно, і це нормально. І написано, дбайте про свої духовні дари, розвивайтеся, дійте. І далі дивіться, яка прекрасна Біблія. Що є найважливішим для вас? Не прикриватися Богом, не говорити тільки, який він великий. Якщо Бог дав тіло, розум, таланти, дари, емоції, все це тренуйте. Ходіть до храму, бачте калік навколо. Тренуйте це. І тоді я покажу вам краще життя. Російською написано «путь превосходніший». Тоді оте, про що ви молитесь, сидячи в своїй ситуації, дбайте, щоб, по-перше, ментально змінитись і вийти ментально з тої ситуації. І тоді ви зможете бачити хоч якось моїми масштабами, Божими масштабами. І я вам покажу цей кращий шлях. І знаєте, друзі, він не завжди кращий. Може, той каліка не зцілився в якійсь би ситуації. Він не завжди хеппі-енд голівудський. Але в кінцевому результаті він буде кращий. Тому, друзі, я хочу закликати нас до причастя. Давайте помолимось. І цього разу
приймаючи причастя, щоб ми подумали, друзі, що ми причасні до того Бога, який набагато більший, компетентніший, ніж ми. Він набагато більше знає, набагато далі бачить. Він цар землі і неба. І цим причастям, простою дією, ми будемо вдосконалюватись, ми будемо покращуватись, ми будемо наближатися до Нього. І навіть якщо ми до кінця не розуміємо, будемо претендувати на ті Його масштаби і кожен на своє особисте, оте приватне диво –